слова, шановні радіослухачі. В ефірі радіопрограма «Голос надії». Людина вийшла з рук Творця досконалою. Усвідомлюючи чудеса творчої сили Божої, Давид у захопленні мимоволі вигукує: «Славлю тебе, тому що я дивно утворений». Псалом 138. Особливої уваги та турботи вимагають органи травлення і насичення організму. Навіть при поверховому знайомстві з роботою органів травлення ми будемо в захопленні від того, наскільки чудово підтримується життєдіяльність людського організму. Через Святе Писання Бог дає настанови, як слід ретельно піклуватися про своє тіло. Хоча в нашому організмі на випадок хвороби передбачено багато захисних функцій, розумніше та дешевше зберігати його в доброму стані. А щодо цього, то тут вельми важливо, що ми їмо, як і коли ми їмо. Звичайно, харчування – суто особиста справа. І смаки різні. Що комусь до вподоби, не обов'язково подобається іншому. Іноді наша дієта продиктована особистим і навіть егоїстичним упередженням. Мовляв, їм сало, тому що наші діди їли. Однак дедалі більше їх починають усвідомлювати, що від обраної людиною їжі в основному залежить її здоров'я, а отже і щастя. Тому, побачивши перші руйнівні ознаки хвороби, деякі круто змінюють свої звички щодо їжі, яка раніше не дуже турбувала їх. Проте мудрішими за перших виявилися ті, що навчилися передбачати можливі хвороби і свідомо змінили свої звички. Вони скоріше збагнули взаємозв'язок між їжею та здоров'ям. А ще інші віддають перевагу здоровому харчуванню тому, що вони із задоволенням смакують та насолоджуються простою їжею. Часто ці люди стають вегетаріанцями. Фізично ми підтримуємо своє існування за рахунок споживаної їжі. Кожна клітинка нашого організму потребує спеціальних поживних речовин, які поступають лише при дотриманні певної дієти. У повноцінне харчування повинні входити хліб, овочі та фрукти, білки і молочні продукти. Найкращим та поживним є хліб з цільної муки, а також хлібопродукти з цільних зерен. Вживаючи їх, ми можемо отримати необхідні організму крохмаль, білки, вітаміни та мінерали. Це найбільш економне та доступне джерело харчування. Фрукти та овочі містять в собі різні вітаміни, мінеральні речовини, клітковину, природні види цукру та невелику кількість білків. Достатнє їх споживання сприяє нормальному зростанню, розвитку пам'яті, протидії до різноманітних інфекцій, відновленню клітин, збереженню здорової шкіри та ще багато чого корисного. М'яка клітковина, що знаходиться у фруктах і овочах, дуже необхідна для нормального травлення та виведення відходів з організму. Білки необхідні для зростання та відновлення клітин. Вони сприяють природній дії усіх функцій тіла, особливо нервової системи та м'язів. Серед продуктів, що містять білок, знаходяться також молочні продукти, які поставляють організму такі важливі поживні речовини, як кальцій, рибофлавін, вітамін В12, яких мало у вегетаріанській білковій групі. Якщо ви долучите до свого харчування ці 4 основні групи продуктів, то безперечно отримаєте все необхідне для діяльності свого організму. Цілком природно, що вже зразу після завершення процесу творіння на землі Бог заповідав людям, яким чином підтримувати своє фізичне та духовне здоров'я. Чи не вважаєте ви, що також маєте потребу в Божих порадах, викладених на сторінках Біблії? Якщо так, то пишіть нам на адресу заочної біблійної школи. Київ, 0471, абонентна скринька 36. Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу Київ, 0471, абонентна скринька 36. Голос надії. Хай вам щастить!